Таких габаритних залізних коней на подвір'ї обласної дитячої лікарні побачити – вдовину. Та в цих байкерів сьогодні місія особлива. Вони приїхали, щоб привезти маленьким пацієнтам ліки та подарунки. Це було сьогодні несподівано, що вони зібралися і вирішили щось допомогти хворим дітям. Ми завжди раді любій допомозі. Чужих дітей не буває, так? І завжди не може би так бути, що все вистачить. Антигістамінні, антибактеріальні та відхаркувальні препарати, крісло для дітей, які не можуть самостійно пересуватись, іграшки та солодощі. Таку допомогу зібрали представники двох мотоклубів із Закарпаття та Угорщини та боксерського клубу із Будапешта. Це сумісна акція наших мукачівських байкерів і угорських Будапешта і ще один клуб боксерський. Приблизно назбирались ми біля около 1000-1200 євро, то вміняли наш, тому що ті ліки були закуплені офіційно у нас. Тут, так наші гроші, офіційно було закуплені тут, вони всі ліцензовані, щоб ми могли користуватися в лікарнях. Солодощі вирішили вручити маленьким пацієнтам особисто, а також їх підтримати та побажати якнайшвидшого одужання. Ми вирішили допомогти хворим дітям із Закарпаття. Думаю, такі акції ми будемо продовжувати і далі, адже багато дітей ще потребують допомоги. Це вже не перша наша благодійна акція. В себе в Угорщині ми також багато допомагаємо. А про цю лікарню дізнались від нашого знайомого із Закарпаття. І вирішили і цим дітлахам зібрати такі потрібні для них речі. Така тепла зустріч та щирі дитячі посмішки – найкраща подяка за подарунки, кажуть байкери-благодійники. Тож пообіцяли знову повернутись і, звичайно, не з порожніми руками.